Розробник презентує єдиний медичний портал, створений спеціально для Одеси в рамках громадського бюджету. Тут буде перелік усіх медустанов, послуг, які вони надають, та список персоналу з графіками прийому. До того ж, за допомогою сайту можна буде здійснювати електронну реєстрацію на процедури та візит до лікаря. Розробник каже, усе виконано максимально просто, щоб розібратися могла не тільки молодь, а й люди похилого віку. Що буде можливість запису. Тобто, тут є поки тільки запис до лікаря, але тут точно так же можна буде записатися на процедуру, в лабораторію. В департаменті охорони здоров'я говорять, коли портал запрацює наповну, до нього інтегрують і існуючі сайти міських лікарень. Усе це зроблять, щоб полегшити для містян процес взаємодії та спілкування з лікарями, а також знизити рівень бюрократії. Ми дозволимо і облегчимо, так сказати, можливість наших громадян спілкуватися з нами, мати можливість, так сказати, мати двосторонню зв'язку, опять-таки, избегая всяких очередей, избегая эти всякие некоторые бюрократические моменты, которые, к сожалению, присутствуют в общении врач-пацієнт. Також розробники уточнюють, заходити на сайт людей не примушуватимуть. Ті, хто не захочуть використовувати онлайн-платформу, зможуть приходити до поліклініки, як і раніше. У человека всегда должна быть возможность, право использовать это альтернативным каналом. Там все электронизовано. Но если ты хочешь, ты можешь прийти с бумагой. То есть, в принципе, такую возможность надо предусматривать. Наразі розробник не називає конкретну дату запуску порталу, але каже, проєкт дійшов фінальної стадії. Залишилося лише отримати дані від лікарень та ввести їх у реєстр. Після цього будь-хто зможе зареєструватися на прийом до лікаря, не виходячи з дому. Володимир Омельченко та Олексій Барановський. Перший міський.